З 1 липня вступив в дію закон про ринок землі. Аграрії Вінниччини стурбовані, що закон приховує ризики для господарств. Фермери Шаргородщини зустрілися з лідером політичної партії Володимиром Гройсманом та обговорили свої побоювання. Про підтримку фермерства з боку держави та питання ринку землі – далі у сюжеті. Це територія фермерського господарства «Агродар», що на Шаргородщині. На території у 3200 гектарів тут господарюють 11 фермерів. Сергій, власник близько 900 гектарів землі, розповідає, з чого місцеві починали розбудовувати господарства та ділиться планами на майбутнє. Насамперед був збудований елеватор, були інші комбайни, трошки старіші, ми їм вже продали, купили одного, але дужчого, кращого. А от базове господарство тут було при селі, яке воно? Так, було велике господарство, 3200 гектар землі в цьому селі. Зараз нас тут 11 фермерів. Додає, постійно кооперуються та допомагають один одному у різних питаннях. Однак їхні господарства можуть збідніти через нинішню реформу ринку землі. Лідер політичної партії «Українська стратегія» Гройсмана переконаний, ринок землі у такому форматі не можна залишати, оскільки фермерства будуть під загрозою. Тож пропонує свій варіант земельної реформи. Ми планували створити фонд, який напряму буде кредитувати фермерів, щоб вони брали гроші на 20-25 років. І друге – це програми підтримки насіння, сільхозтехніки. Для успішного впровадження земельної реформи її можна було б поєднати з пенсійною, вважає політик. Завдання номер один – скасувати з 1 січня 2024 року, щоб продавали тільки фермерам, от як ми говоримо, 500 гектарів. Будем дискутувати. Наступна позиція – кошти, які вони закумулюють в пенсійній системі, наприклад, 60 мільярдів. Їх треба передати пенсійному фонду для фінансування фермерів, щоб вони могли придбати за ці гроші землю. Тобто ви йдете в державний пенсійний фонд, якому накопичувана система, берете там кредит на 20-25 років. І ми бачили, яким чином зробити цю систему, щоб вам кредит обходився десь 3-3,5%. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.